Із січня 2019 року на українців чекають дві нові урядові програми – проект «Муніципальна няня» та монетизація субсидій. Коли ми говоримо про житлові субсидії, наші громадяни будуть вже отримувати допомогу у вигляді коштів. Коли ми говоримо про те, що молоді сім'ї, у яких народилися дітки, будуть мати додаткову можливість отримувати кошти на залучення спеціалістів по догляду за дітьми, і це буде оплачено у розмірі 1626 гривень щомісячно. Із січня українці мають змогу звернутися до управління соціального захисту населення, щоб отримати матеріальну допомогу від держави за програмою «Муніципальна няня». Батьки, які знаходяться по догляду за дитиною, декретній відпустці, або можуть бути вони і або можуть і виходити на роботу, незалежно від того, працюють вони чи залишаються вдома по догляду за дитиною, вони будуть отримувати додатково 1626 гривень на залучення спеціалістів по догляду за дітьми. Для отримання коштів батьки мають укласти договір з няною або організацією, яка надаватиме необхідні для сім'ї послуги, і надати в управління соціального захисту населення пакет документів. Для оформлення такої державної допомоги батькам потрібно звернутися у відділ соцзахисту за місцем проживання. З собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, а також копію офіційного укладеного з нею договору. Крім того, потрібно написати заяву на отримання компенсації і надати документи, що підтверджують оплату послуг няні, квитанцію, чеки тощо, а також заяву про перерахування коштів для компенсації послуг «Муніципальна няня» із зазначенням рахунку в установі банку. Обирати няню батьки можуть самостійно. У договорі мають чітко визначити графік роботи найманого працівника. За бажанням батьки можуть доплатити власні кошти, щоб збільшити навантаження няні або іншого необхідного працівника, передбаченим у програмі. Так звана няня може не лише доглядати за вашою дитиною, а й надавати такі послуги, як прибирання, допомога у господарстві тощо. Всі обов'язки найманого працівника батьки мають обговорювати особисто з ним і прописати у договорі найму. Звичайно, батьки мають право самостійно обирати собі няню, адже з початком роботи такої нової програми, я думаю, що ринок послуг у даній сфері буде поширюватися. Звичайно, підприємець сам буде зацікавлений в тому, аби надавати якісні послуги. Держава надає таку допомогу в такому розмірі, все, чого вам не вистачає, в принципі, маєте доплатити самі. Може, вам буде і достатньо, щоб муніципальна няня виходила там на годину-дві. Щоб послуга «Муніципальна няня» не стала наживкою і можливістю використання коштів не за призначенням, таке нововведення буде триматись під контролем не лише батьків, а й держави. Батьки також будуть відслідковувати якість надання послуг. Держава також не буде осторонь цього нововведення. За управлінням соціального захисту залишається контроль за правильним використанням чи там якісним наданням послуг, аби уникнути шахрайства або інших якихось неправомірних дій. Наступна державна програма – монетизація субсидій на оплату комунальних послуг. Монетизація субсидій означає перехід на розрахунки за субсидіями живими грошима. Тепер потрібно всі заявники, які звертаються вперше, тобто в січні, в лютому на субсидії, вони нам подають заяви, декларації і вже субсидію будуть получати в грошовому вигляді. Але гроші будуть зараховуватись на рахунки Ощадбанку, а Ощадбанк буде розрахунки проводити по тим платіжкам, що надає організація-надавач послуг, ну, газове господарство, наприклад, чи там енергосеть. В кінцевому варіанті монетизація полягає в тому, що на рахунок людини буде надходити певна сума коштів, і вже з них людина буде розраховуватися за комунальні послуги. Ті, хто вже отримують субсидії, поки що не долучаються до цієї програми. Їх нововведення чекають із травня місяця 2019 року. Наразі, щоб отримати субсидію, є нова вимога – наявність мобільного телефону. Якщо нема номеру мобільного телефону, ми не зможемо людині призначити субсидію. Тобто ми субсидію призначимо, але Ощадбанк не може зарахувати, бо тепер вся співпраця заявника йде через Ощадбанк. І Ощадбанк має відправляти смс-повідомлення про розмір призначеної субсидії, про розмір, який прийшов з газового господарства, наприклад, про розмір, скільки вони витратили газу. І всі ці інформації йде через номер мобільного телефону. Виключенням є населення гірських районів, які є субсидіантами на тверде паливо і не обов'язково повинні мати мобільний телефон.
Для них зробили виключення, що субсидії, які ми призначаємо на придбання твердого палива, залишаються по-старому. Тобто по старій схемі, тобто не потрібно. Номер телефону бажано мати, але ми їм будемо ще призначати і виплачувати субсидії як в готівковому вигляді через поштові відділення, так як було дотепер. Монетизація субсидій має ряд переваг. Тепер, якщо, наприклад, субсидія призначена і не використана в повному обсязі, то по закінченню опалювального сезону гроші, не використані субсидії, повертаються на рахунок заявника, отримувача житлової субсидії, які він може використати в оплату послуг уже в літні місяці, якщо, тобто, в нього була економія. Головне завдання такої програми – збільшити ефективність використання бюджетних коштів. Така система може призвести до економії ресурсів за рахунок усунення непрозорих схем. Тож вже з цього місяця українці можуть звернутися до Управління соціального захисту населення, щоб стати учасником однієї із нових урядових програм.